В Україні відкрито сезон полювання на копитних тварин. Втім, мисливство, зокрема на лосів, викликало обурення у зоозахисників та громадськості. Міністерство екології навіть намагалося оголосити мораторій на відстрілювання. Однак мисливці виступили проти. У конфлікті розбиралася Магда Кривов'яз. Вам випала честь відкрити сезон полювання. Перед виїздом Олександр, директор мисливських угідь, проводить детальний інструктаж для мисливців. Опісля вони вирушають на позиції. Другою Олександр розповідає, сезон на копитних тварин цьогоріч почався пізніше, зокрема, через протести проти полювання на лосів. Між зоологами та мисливцями зав'язалася справжня війна. Одні вимагали запровадити мораторій на полювання на лосів або занести їх до червоної книги. Інші ж виступили проти. Занести його до червоної книжки ситуацію не змінить. Саме велика проблема – це браконьєрство. І для браконьєра, як такового, немає різниці. Це червонокнижна тварина. Він буде стріляти. Мисливці розійшлися по позиціях. І аби не злякати звіра, Олександр продовжує пошепки. Каже, нині недостатньо сувора відповідальність за незаконне вбивство лосів. Тож браконьєрів вона не лякає. Браконьєрство має тільки адміністративну відповідальність, а кримінальна наступає лише після там 200 нанесення збитків, 200 тисяч. Це треба, щоб браконьєр 2,5 лося застрелив. З тим, що браконьєрство – суттєва проблема, погоджуються всі сторони конфлікту. Натомість науковці вважають за необхідне таки занести тварин до червоної книги. Санкції гораздо більш серйозні за убийство краснокнижного звіра, чим просто звіря, на якого не розрешена охота. Резонанс від убийства краснокнижного віду гораздо більш мощний. Науковці кажуть, дискусія йде і про те, хто опікуватиметься тваринами. Мисливці запевняють, вони найбільш зацікавлені в примноженні популяції. Адже чим більше тварин в угіддя, тим більше мисливців прийде до них. Відповідно, і дохід буде вищим. Таку позицію інша сторона конфлікту сприймає іронічно. Вони хочуть, щоб вони охороняли і експлуатували одновременно ресурси лося. Це нонсенс. Чому? Во-первых, тому що вони вже роблять це 25 років. Результат ми бачимо, він равен нулю. Аргумент, як на мене, такий абсурдний. Вони кажуть, що тільки мисливці оберігають лося, якщо не мисливці, то лось взагалі зникне. І хоча полювання на лося відкрили, ніхто досі не береться сказати, скільки цих тварин в Україні. Громадськість вважає лише 2000, цифра критична. Мисливці ж запевняють, за їхньою статистикою лосів утричі більше. Скільки ж їх насправді пропонують порахувати науковці, у Мінекології їх підтримують. Логіка, яка ввести мораторій, дослідити популяцію лося, а тоді вже приймати якісь виважені рішення. Мисливці розповідають, облік тварин щоразу проводять після сезону, тож пропонують зробити це разом. А науковці тим часом збирають комісію, щоб усе ж таки занести лосів до червоної книги. Олександр цьогоріч ліцензію на відстрілювання лосів не купував. Каже, у нього їх лише 5 особин, тож полювати на них поки що не дозволятиме. Магда Кривов'яз, Володимир Савченко, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал Інтер.